Тут можна знімати щось на зразок сталкера. Безкінечна смуга перешкод з безкінечним сміттям та павутиною. Це підвал хмельницького будинку на Інститутській, яким користуються мешканці сусідньої Хрущівки за адресою Кам'янецька, 108. Тому що у їхній оселі взагалі немає підвального приміщення. Подвали дома по Кам'янецькій 108 знаходяться в домі по Інститутській 4. Подвали повинні убиратися як мінімум два рази в рік. С того времени, как дом построили, он где-то 62-65 года сдачи, там дворника сроду не было. Будинки обслуговуються ЖЕКом номер 3. Там кажуть, проходи у підвалі захаращують самі мешканці. І з цим комунальники нічого вдіяти не здатні. Запевняють, підвальне приміщення прибирають регулярно. Але коли це робили востаннє, пригадати не можуть. Прибирання підвалів – це сам перед це ініціатива мешканців. ЖЕК тільки прибирає прохідні частини підвалів. Ну, більшість мешканців його викидають у свого сарайчику, так і лишають. Коли в останній ви там прибирали? Ну, прибирається кожен рік. Кожен рік кожному будинку. Прибирали в цьому підвалі? Я вам зараз не можу сказати, бо кожен рік прибирається, майстра зараз немає, береться зошит, старший будинка підписує, чи любий мешканець підписує, коли був трактор, коли виносили двірники з підвалу. А це вже перший під'їзд будинку на Кам'янецькій, 108. Мешканці переконують, ремонту тут не було з півстоліття. Скло у під'їзних вікнах деінде вилетіло, а кабелі електропроводки стирчать зі стін. У під'їзді живуть майже одні пенсіонери або квартиранти, тому за власний кошт причепурити житло фактично нікому. Просьба, щоб якось звернуло увагу, ми все ж таки платимо вже деньги. І я от писала і отримала відповідь, що буде в апрелі місяці зроблений ремонт. А вже, слава Богу, июнь кінчається, а ремонту того нема. У ЖЕКу пояснюють, про необхідність ремонту знають, а затримують його, бо влітку скрута з кадрами. Причина цього, що може відкладатися, люди йдуть відпуска. Ну, думаю, через протягом місяця-двох буде зроблений ремонт. Комунальники обіцяють, мешканцям додатково сплачувати за ремонт не доведеться. Просять лише розрахуватися з боргом перед ЖЕКом, який на сьогодні по всьому будинку складає майже 7 тисяч гривень. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.